Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте відео. Ми починаємо. Олександра Заріцька, солістка гурту Казка, поділилася, коли вони з коханим зіграють весілля. Обранець артистки, музикант та моушн дизайнер Павло Тараненко освічився їй у травні цього року. За словами Заріцької, вони з нареченим мріють про весілля після нашої перемоги. Ми дуже ми хочемо, щоб це була перемога, щоб можна було зі спокійною душею веселитись і розуміти, що ми заслужено, і без докору совісті, коли неприємно, що ти веселишся, а там всі страждають. Хочеться, щоб це було по-людськи, щоб можна було всю ніч тусувати не ховатись, не думати, що зараз комендантська година, хочеться, щоб все це було правильно, пояснила Зарідька. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Втім, за словами Олександри, її коханий не може дочекатися, коли називатиме її дружиною. Тому у пари все ж таки певні плани щодо урочистості події є. Зараз якраз обговорюємо дати. Не хочеться просто сходити і розписатись. Мені просто паша постійно каже, я хочу тебе називати дружина. Кажу Ну називай, так не можна а я хочу називати тебе дружина. Ми розуміємо, що ми хочемо стати родиною справжньою. Ми б дуже хотіли побратись у чер... Наступного року привідкрила таємницю Заріцька. Про яке конкретно весілля Саша мріє, вона поки не зізналася, але зазначила, що хоче, аби воно точно було не таке, на яких вони виступали з гуртом «Казка». Моє ідеальне весілля не таке, на яких я виступала, щоб воно не було схоже, хочеться щось незвичне. Я не хочу якихось топових ведучих. Оці всі конкурси пояснила артистка. Зізналася Заріцька і в тому, що в них із коханим іноді виникають суперечки на музичному поприщі. Павло теж музикант, і, за словами Олександри, пише і музику, і слова Іноді співачка може розкрити Вати нареченого на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Почуємося.